раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, тут бачите, тут заблизько. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. По одній тоді. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І звідси раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, тут будуть шість. Раз, два, раз, два. І тут шість. Раз. Два. Три. Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да. Раз, два. Раз. Два. Три. Чотири, п'ять, шість. Життя. Знову раз, два, дві повітряні петлі. Це те, що робиться у в'язальниці в голові. Вона весь час рахує петлі. А я для вас роблю це вголос, бо дивно вести стрім в тишу. Раз, два. Тут буде по шість, а не по сім. Раз. Три. Чотири. П'ять. Шість. Раз, два. Дві пропускаємо і знову. Раз. Три, чотири, п'ять, може тут, ні, шість, раз, два, значить тут раз, два, дві повітряні, два стовпчики пропустили, в третій стовпчик без накиду, раз, два. Бачите, тут повітряна петля одна. Три. Чотири. Тут буде п'ять. Дві повітряні петлі. І ось тут стовпчик. І над петлями підйому так само стовпчик. Є. Ось у нас є такі петлі. Де наш куцик? Проходить. Далі третій ряд завершується.